Однією торгівельною війною менше. Канада, США та Мексика уклали новий договір про торгівлю, який замінить північноамериканську угоду про вільну торгівлю. Цього домагався Дональд Трамп. Спочатку вдалося домовитися з Мексикою, а потім і з Канадою. Подробиці угоди поки що не розголошують. В оприлюдненій спільній заяві голови МЗС Канади Хрісті Фріланд і торгівельного представника США Роберта Лайтхайзера йдеться про те, що новий договір забезпечить вільніші ринки, справедливішу торгівлю та стійке економічне зростання в регіоні.